написав лист про перемірювання прибудинкової території. Пообіцяли, що вийде комісія. Хотілося би поцікавитись, який час виготовляється схема та як можна з нею ознайомитись? Комісії виходять. Є, я думаю, ми опублікуємо, це я щось опустив, опублікуємо ці реєстр стану на сьогодні виготовлених схеми перемірювань. Частина цих схем вже пішла на затвердження виконкомом у вигляді нового тарифу, і виконком це в серпні місяці затвердив. Частина не потребувала ніяких змін. Наприклад, є проблемний будинок по вулиці Республіканській 5А, де люди воюють з сусідами і там якісь там періодично долучаються всі мислимі сторони. Так от, після комісійного обстеження складання цієї схеми виявилося, що якраз вона не потребує ніяких коригувань, тому що нічого ні з точки зору, принаймні нашого тарифу, не міняється. Ознайомитись, ми їх поступово вивішуємо, конкретні взяті схеми, як карта на нашому сайті. На карті її можна тиснути в будинок можна отримати інформацію по цьому будинку. Це називається карта робіт. І там є доліплена схема. Там, де вона нова є, там вона вже нова. Як швидко це виконується? Ну, виконується постійно. Є постійний графік, за яким ми уточнюємо. Але звертаю ще раз увагу, це тимчасові схеми, які в першу чергу впливають на одне. Це на зону відповідальності прибирання. Ні на що інше. Це не виділення земельних ділянок, це не встановлення огорожі, це ніщо інше. Це тільки схема прибирання. Колись за часів вже обрали довіреність на представництво інтересів у суді. А зараз у ЄРЦ можуть підписати таку довіреність? Так, звичайно, можуть. Можуть. Якщо будинок перебуває в нашому управлінні, то це право споживача до нас звернутися. Це послуга безкоштовна, вона входить у утримання будинку. Наболіло питання постійного паркування транспортних засобів на газонах. Це свавілля можна якось припинити? Мирними методами. Мирними? Ну, можна так. Камінням, теглою, пробитими колесами. Так, наприклад, я вже бачу фотографії, коли вже на наших свіжо облаштованих тротуарах, які ми поставили, вже машини з колесом там запарковані. Розробили ми і подали на громадські слухання і затвердження. Це викликало якісь такі дуже неусвідомлення, нерозуміння і людей, і, до речі, журналістів, в першу чергу, щодо того, а чому це ЄРЦ, включається це питання. Ну чому, дійсно, а чому? Да, тому що є очевидна проблема, і вона зрозуміла. В неї ніхто не хоче втручатися. Не хоче втручатися міліція, ну, ДАІ, в даному випадку я говорю. Не хоче втручатися там, ну, я не знаю, якийсь там ще орган. Ми зараз говоримо про те, що територія біля будинку не повинна перетворюватись на паркувальний майданчик, це зрозуміло. І ми говоримо про те, що вона повинна, якісь повинні бути правила, як встановлюється, як знімається, як з цим воюється, де ці межі знаходяться. Все рівно, ну, в першу чергу, джерелом цих правил мають бути самі люди. Оскільки це, умовно кажучи, їх територія, вони за неї опосередковано відповідають, значить вони повинні самостійно і встановити ці правила. А що, питайте мене, а що робити, коли вони не встановили правила? Відбувається те саме, як відбувається в деяких інших наших. За них встановлюємо ці правила ми. Ну так, стається. От люди хочуть утримувати цей будинок самостійно, створюють ОСББ. Не хочуть, тоді їм повісили на шию ЄРЦ. От вони повинні його утримувати. З правилами цими ми їх розробили, оприлюднили, провели регуляторне слухання. Потім далі очікується, що в нас буде, вони підуть на виконком, на комісії, на сесії. Це все добре, але за цими правилами все рівно стоїть те, що я почав. Самостійні люди і повинні якось там намагатися дотриматись якоїсь норми стосовно ухвалення своїх рішень. Тобто визнати, простіше кажучи, у нас на території є 20 паркомісць, будь ласка, 20 машин можна, 21 не можна, все, крапка. Як далі діяти? Ну, якщо в нас в місті не можуть навести порядок, в містах, точніше, України, то не конкретно в нашому місті, з паркуванням, з порушеннями, то що говорити про двори? Тільки люди, громадський осуд, там якраз в дворах, мені здається, простіше, тому що машина чиясь, вона там не опинилася в космосі, це тут вона нічия для загалу. А там вона чиясь, завжди можна знайти, хто це є такий, хто порушує ці правила благоустрою, які встановили колективним рішенням власників. Шкуцяк питається, скільки ви заносите Андрюсовичу? Чи всі хабарі на Кота-Кінабалу проїздили? Я думаю, що це не Петро Зіновович, Шкуцяк. Ні, це 100% однофамілець. Однофамілець. Я відповім дещо інакше, я скажу так. В жодній розмові з Віктором Андрюсовичем
ми не торкалися питань, які не стосуються простих банальних речей. От до мене, до нього звернулися люди, до міського голови. Він каже, труба тече, чому вона тече, ну в такому. Оце його цікавить. Це так я відповів, а тепер про інше відповів. Це стосовно, напевно, ще Катакі на Балу одразу написано, це насправді це таке місто в Малайзії, на острові Борнео. Я скажу так, я не знаю там, чи є ще з цього приводу питання, але часто мене засуджують з приводу якихось таких захоплень подорожуючих. Я відповідаю приблизно таким чином. Я це не приховую, є в мене таке захоплення. Ну, хтось байки купує, хтось, я не знаю, хати будує, хтось просиджує в дорогих ресторанах, хтось витрачає на коханок. Я вважаю, от в мене я свого часу цим питанням захопився, я люблю фотографувати, люблю їздити. І я завжди, коли в мене є така можливість, ще з часів журналістських, коли я їздив з Українським журналістським фондом в такі престури, я смак цього відчув, це як це таке захоплення напівнаркотичне. І тому я буду цьому приділяти максимальну увагу, яка мені віддається і в рамках моїх законних відпусток, і в рамках тих доходів, якими я володію. Безумовно, їздив, буду їздити, і тут нічого навіть не збираюся з цього приводу виправдовувати. Ви не хочете розносити по квартирах рахунки за надані послуги, так як робиться обленерго? Ну ми розносимо. Ми тільки ми почали обслуговувати будинки, розуміючи те, що колись стала квартплата, стала змінною, була раніше однакова, зараз вона весь час міняється. Значить, очевидно, треба людей інформувати. Я, відверто кажучи, сильно сподівався і далі сподіваюся, що нам вдасться інформувати це в якийсь більш такий адресний і доступний спосіб. СМС-ками, через сайт він зараз доступний. Але поки що, ви розумієте, це пов'язано з, перше, відсутністю левої частки мобільних телефонів, інформації про них, і ніякого способу в нас такого немає. Ну і це треба робити, виходить, або так, або так. Ну, тобто не можна так, що нести і паперовий рахунок, і потім якось смс-ку відсилати, тому що це якось безглуздо виходить, і втрачається сама логіка. Людина ніби погодила, добровільно віддала нам свій номер телефона, ми починаємо її ще спамити паперу. Носимо. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як ви плануєте використати наші кошти у спадщині у фонд енергозбереження? І чи ми зможемо побачити звіт про їх використання? Дякую. Я вже відповідав на це питання. Так, зможуть. Так використовуємо, і кожному прийде інформація детальна, куди, на що пішло і на що лишилось. Вадиме, скажіть кілька слів про практику самозахоплення житлових та нежитлових приміщень, з якою ви зустрічаєтесь. Як боретеся із такими явищами, які результати? Наведіть приклади. Я би так сказав. Найперше, ну це знову, давайте кожному чи інтереси порушені, той повинен їх захищати. Захоплення і незахоплення житлових, нежитлових приміщень – це порушення інтересів співвласників цього будинку. Вони повинні їх захищати. Бо в мене, наприклад, в практиці виглядається таким чином. Приходить людина і каже, ви знаєте, в мене сусідка, значить, там на кладовку, на сходовій, якось там закрила і не пускає мене. Ви давайте, значить, звертайте в міліцію. Я кажу, ну, ми можемо обстежити, зафіксувати факт, дати припис. Можна навіть склати один протокол, у нас є таке повноваження. 51 гривня – це вершина штрафу, який на це буде накладений. Це теоретично це максимум, що ми можемо зробити. Далі тоді ми можемо зробити. Вона каже, ви тепер в суд звертаєтеся. Я кажу, не будемо, тому що права наші не порушені. Порушені права іншого співвласника на користування спільним майном. Він повинен звертатися за відновлення свого порушеного права. Тоді я на вас напишу в прокуратуру. Тобто, виходить, що дуже часто люди очікують саме від нас виконання тих дій, які насправді вони повинні виконати по захисту своїх порушених прав. І відповідь одна. Тобі треба, ти звертайся. Ну, ти відчуваєш дискомфорт від цього. Ти розумієш про те, що це є твоє спільне майно, яке тобою не може використовуватись. Значить, ти повинен в такому випадку звертатись по захисту своїх прав. Не треба робити заручником особу, яка тимчасово, я звертаю увагу, тимчасово здійснює управління цим майном. Тимчасово. А чому тимчасово? Тому що вони самі між собою згоди не дійшли, і вони в силу мовчазної, фактично, їх мовчання, або, скажімо так, примирення з цим фактом, віддолегували це право міській раді. Міська рада з них вирішила. Але рівно завтра вони збираються, голосують, приймають рішення, створюють об'єднання або навіть без створення об'єднання, перебирають вони собі управління і здійснюють управління самостійне розбираються стосовно всіх плюсів, мінусів.
Питається Вінтоняк, чи програли ви вже йому всі суди? І Вінтоняк, я думаю, що теж не однофамілець. Є такий колишній комунальник. Який... Він подавав на вас до суду, ви подавали на суду. Це ви на нього подавали. Ми подавали на нього до суду, тому що він... образу честі, гідності і тому подібне підприємство. Так, тому що він обсидів всі, ми помітили ефіри і розповсюджує інформацію, яка, ну, на точки зору всього здорового глузду виходить за межі просто критики. Ну, на жаль, суди так не вважали. Це той випадок, коли ми програли дійсно два суди, і міський, і апеляційний. І зараз справа знаходиться в касаційному суді. Ми подали далі в касаційний суд. Ви борочуся до останнього? Ну, звичайно, тому що не є здоровий глузд. Ну, суд не може написати, і це... Ці рішення судів, вони, до речі, на нашому сайті опубліковані. Суд написав наступним чином. В рішенні суду. Вступна частина. ЄРЦ звернулася в суд в зв'язку з тим, що вимагало, що твердження про те, що на підприємстві, підприємство щодня відмиває 300 тисяч гривень, підприємство оплатило вибори ТЧУ, і там ще кілька тверджень, що вони ображають честь і гідність і не відповідають дійсності. Ми звертаємося. Суд встановив. Говорячи такі слова, відповідач, в даному випадку Вінтоняк, нікого не хотів образити. Він наводив оціночні судження, які він міг би навести стосовно будь-якого іншого суб'єкта. А оскільки наше підприємство, комунальне підприємство, єдиний розрахунковий центр, викликає багато критики, то його критикувати треба і потрібно. Так буквально написано. От. І суд встановив, значить, що тут нічого такого немає, це були оціночні судження, вони не потребують ніякого ні спростування, ні підтвердження. Це людина сказала просто так. Ну, я вважаю, далі це абсолютно... Ну, я б на місці Олександра Максимовича Сича звернувся так само в цей суд. Я так розумію, що він просто не хоче маратися в цю справу. А будемо проходити ці суди до кінця. Я щось переконаний, що туди вже домовленості чи якісь там інші способи вирішення цих питань. Зараз про Київ говорю, не дійдуть. Значить, суд просто чорним по білому то, що написано, все, що ми просимо, там, це спростувати. От, будь ласка, спростуй тоді, і всі претензії будуть до тебе зняті. Або доведи. Ну, або доведи тоді документами, скільки є 300 тисяч, куди, чому кожен день, звідки я взяв, зрештою, на кожен день 300 тисяч. Це теж, як, у який спосіб я передавав Олександру Максимовичу, там, чи наше підприємство Сичу, гроші, які ми... Платіжному попученню. Добрий день. Чи можна поцікавитись, яка процедура прийняття робіт за участі мешканців? І чи може бути проведено нарахування без прийняття робіт мешканцями? Може бути проведено нарахування, тому що те, що ми приймаємо роботи за участі мешканців, це наша ініціатива, це наша внутрішня процедура, яку ми дотримуємося і дуже правильно дотримуємося. І зараз ми нарешті починаємо знову на карті робіт публікувати кожен такий акт, де написано акт і, значить, там чиї підписи. Дуже часто вони знімаються, на Фейсбуці мені пишуть, наприклад, от в мене ніхто не підписав, я публікую цю інформацію. Ой, то жінка підписала, вона не розібралася. Не в тому справа, ми закликаємо людей бути активними співучасниками процесу, в тому числі по ремонту їхніх будинків. Але якщо вони відмовляються підписувати, наприклад, на цій адресі Ветвицького 24, ну це одна з тих небагатьох адрес, де люди категорично відмовляються приймати роботи не в силу того, що вони не виконують, в силу того, що всі знають про те, що як тільки ми їх приймемо, вони приймуть ці роботи, ми маємо підстави законно абсолютно вже далі нараховувати, і вони не зможуть сказати, що цього цієї підстави немає. Ну є така, такі історії, безумовно. Хоча є перед тим їхнє колективне звернення, що просимо виконати. Тоді ми приймаємо їх нашою комісією, запрошуємо департамент. Величезне питання від Мирослава Бойчука, журналіст з Івано-Франківська. Степана Бандера, 6, квартира 2. Недавно дізнався, що моя квартира збільшилась з квартплата з 38 до 2400. Виявилось, ЄРЦ щось нам влітку ремонтував. Згадав, що навесні якісь дві жінки приходили з якимись кошторисами з цифрами, написаними олівцем. Ніяких угод, тим паче актів виконаних робіт я не бачив і не підписував. Тож звідки цей борг у мене взявся? Є і другий бік цієї катавасії. Роками у нашому будинку жеками нічого не робилося, зате гроші за невиконані роботи брали справно.
Відповідними до жехівського господарювання стали всі комунікації не тільки нашого будинку. Нині ж цю безгосподарність руками ЄРЦ хочуть причесати за наш же рахунок, приплюсовувавши при цьому ще так раз, а може й більше. А можливо менше, без документів важко судити. Адже проста арифметика говорить, 2400 гривень, помножених на 80 квартир, складає 192 тисячі. Що ж такого треба наремонтувати в Хрущовці на таку суму? Поважаю Вадима як колегу-журналіста, досвідченого колегу. Тому основним запитанням буде не вище написане, на яке з лехівці можна відповісти про 100 кілометрів замінених труб, налагодження, профілактику, встановлення і відновлення. Основне питання – на основі чого мені та 79 іншим власникам квартир нараховано таку квартплату та ще й обмежену її сплату одним роком? Дякую. Безумовно, пана Мирослава знаю давно, так само поважаю його як колегу, як людину, яка перші телепрограми взагалі у нас запускала. Але в даному випадку він виступає не як журналіст, а як звичайний споживач і співвласник свого майна, яке так само треба утримувати. При всій повазі до нього особисто є загальні правила. Про цей будинок можу сказати наступне. В будинку виконувався комплексний капітальний ремонт всіх підвальних розгалужень. Це не кілометр труб, їх не так там багато, але це комплексна робота, капітальний ремонт, він вартував десь приблизно 400 тисяч, майже під 400 тисяч. Це був великий об'єкт, але здається він був минулорічний, я не пам'ятаю, здається минулорічний. Або перехідний, наприклад, минулого року на цей. Нарешті вперше в тому підвалі є порядок, там замінено все. З приводу того, що це мали робити частково, там, ну, якимось порціями, ну напевно може і мали колись, ну цього не зробили. Значить зараз від цього означає, що не треба міняти, треба все рівно міняти. Люди підписалися, там ініціативний будинковий голова, склали протокол. Там була ціла процедура узгодження. З приводу того, що конкретно взята квартира під цим, можливо, не підписалася. Можливо, я це, до речі, кажу. Тому що часто, от щойно в попередній відповіді я казав, що так може не так бути. Ну, так чи не так, ну є обов'язок утримання свого майна. От він все рівно є. Зараз в Верховній Раді перебуває закон, який легалізує в житті наші напрацювання, які на сьогоднішній момент залишаються пілотами Франківську. 75% мешканців мають право по тому проєкту закону приймати, ухвалювати рішення за всіх колективне рішення. Не може будинок залишатися в заручниках, грубо кажучи, одного чи двох людей, які просто не хочуть цілу мільйона причин. Це знову елемент управління спільним майном. Я можу сказати з позитивних речей. Позитивна річ наступна. Ну, з приводу сплати. Ми тут підрядника розрахувалися з ним одразу. Тобто підрядника не цікавить наші розрахунки, чи пан Мирослав, мій колега, хоче сплачувати чи не хоче сплачувати. Ми повинні розрахуватися. Цей проект пройшов державну експертизу і державне приймання, тому що це капітальні роботи. Це означає, знову ж таки, пильнішу увагу. Більш того, він пройшов контрольне обмірювання державної фінансової інспекції. Це достеменно знаю, тому що вони ходили так само по кожному кілометру, як каже пан Мирослав труп. Значить, вони прозвітувалися потім, склавши акт. З позитивних речей можна сказати просте. Надаючи розстрочку на сплату, чим відрізняється робота по таким ремонтам ЄРЦ і, наприклад, першого ліпшого приватного підрядника, який може знову ж в першому ліпшому будинку здійснювати таку роботу? Дуже просто. Наперед нічого не сплачують люди, крім авансів, якщо це великий обсяг робіт, який знову ж таки прописаний в протоколі намірів. По факту люди сплачують упродовж до одного року, так, але на це не сплачуються ні розстрочки, ні нараховуються пені, проценти, все інше, що, наприклад, було би в іншому випадку. Коли я роблю в квартирі ремонт і в мене не вистачає коштів на нього, мені доводиться залучати споживчий кредит і сплачувати скажені відсотки. В даному випадку нічого цього немає. Ремонт вже виконується, у нас знято питання зараз щодо того, ви знаєте, у нас немає коштів, ви собі купіть труби, ми вам щось там поремонтуємо. Так зараз ніколи питання не стоїть. Зараз питання, будь ласка, треба робити ремонт? Ми виконуємо. Після того ми змагаємося там з кількома, переписуємося з людьми, які правомірно хочуть дізнатися, а за що це було сплачено. Будь ласка, пан Мирослав може звернутися особисто, або я йому можу надіслати ці всі кошториси, або повісити так само на сайті, як завгодно. Тобто є